так. Значить, бокова, умовно кажучи, права алея від центральної. Тут розташована могилка Олександра Гарбовського. Значить, це людина, якій належала вілла на вулиці Івана Франка, де зараз бібліотека літературна Тернопілля. І де жили всі обкомовські працівники. Так, так, після війни. Я тут проходив разів 100, ніколи її не помічав. Дуже жаль, що немає фотографії самого Грабовського. Я так розумію, дружина Ядвіга? Напевно. Так, що по роках? Він тисячі... перший помер, вона друга. 28-й? Так, 80-й, він 74-й, він старший на 6 років був. 32-й.